Учора Кременчук приймав кращих юних хокеїстів України, адже 9 травня на льодовій арені «Айсберг» розпочався хокейний турнір «Кремінь Опен Кап» серед юнаків. У змаганнях взяли участь команди з Кременчука, Києва, Харкова, Дніпра та Броварів. Для ХК «Кременчук-2005» це перший турнір, але хлопці довго готувалися і готові демонструвати характер та гідний рівень гри під час двобоїв із суперниками. Ми завжди віримо в нашу команду і завжди розраховуємо на перемогу. Грає у захисті мій син Корольов Владислав. Я завжди в нього вірю, вірю в команду і бажаю нашій команді перемоги. Турнір буде тривати до 11 травня. За результатами першого дня змагань Кременчук у двобої поступився команді «Сокол» місто Київ з рахунком 5-7 на користь гостей. Того ж дня у поєдинку з киянами із команди «Сокол-2» наші земляки здобули впевнену перемогу – 4-1 на користь Кременчука. Тож інтрига щодо переможця турніру ще тримається. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.